Більше про підготовку до нового навчального року дізнаємося від Сергія Шкарлета, міністра освіти і науки України. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пане Сергію, ви озвучували інформацію, що приблизно 30% закладів готові до очного навчання восени. А чи не замало це, власне, зважаючи на те, що 1 вересня вже буквально за місяць? І, власне, що мають робити самі навчальні заклади та місцева влада, щоб встигнути все-таки підготуватися краще? Дуже дякую за запитання, перш за все, і дуже дякую за увагу до освітян. Адже це наше майбутнє, і саме освіта формує свідомо українця, який здатний побудувати зовсім іншу державу після навали цієї російської агресії. Ви знаєте, в принципі, на початку липня в нас було набагато менше відсотків готовності, і десь в районі 17-18. На 1 серпня ми можемо констатувати, що 30% об'єктів вже готові до початку офлайн, адже разом з ДСНС проведено майже 30 тисяч перевірок. Звісно, ніхто не очікував цієї підступної атаки, підступної агресії, підступної війни. І коріння підготовки закладів освіти щодо надзвичайних ситуацій, щодо укриттів, бомбосховищ, вони далеко-далеко посідають ще до початку війни. П'ятирічний, десятирічний термін тому вже були приписи від ДСНС, які формували засади безпеки формування закладів освіти. На жаль, маємо це спадкоємність в цій проблемі, але на сьогодні держава разом з місцевими органами, разом з засновниками, разом з колегами з МІН розвитку громад та територій, Міністерства внутрішніх справ, ДСНС, ми намагаємось якнайбільше забезпечити шкіл саме укриттями для того, щоб освітній процес розпочинався в максимально режимі офлайн. Але хочу наголосити, безпека на першому місці. Батьки будуть обирати, якщо батько або мати вважає, що дитина є небезпека для відвідання школи, в цьому контексті діти можуть навчатися за програмою онлайн, або сімейною, або індивідуальним навчанням, або екстернатом. Тому ці умови передбачені. 30%, звісно, замало, але сподіваюся, що на кінець серпня ми будемо мати більш оптимістичну цифру. Тобто, наскільки я розумію, от, власне, наявність надійних укриттів – це, власне, і є головний аргумент для того, щоб школи почали працювати офлайн. Звичайно, безпека, безпека і ще раз безпека. Заради цієї безпеки є не тільки інструментарій наявності укриттів. Є ще організація, форма організації освітнього процесу. Можливо, це змінність, можливо, це формування змішаного навчання в частині частина дисциплін онлайн, частина офлайн, для того, щоб максимально зменшити кількість одночасного перебування всіх учасників освітнього процесу на території школи. І загальний слоган сьогодні, який є, це школа території безпеки. І саме вчитель, навчений вчитель, ми сьогодні проводимо майже 7 тисяч занять, вже провели в ДСНС разом з Міністерством освіти щодо навчання педагогів, щодо навчання шляхів, навчання евакуації, навчання поводження, в тому числі і з протимінною діяльністю. Тобто безпековий сьогодні характер побудови наших стосунків всередині освітнього процесу і забезпечення впевненості батьків в тому, що школа території безпеки – це є основа підготовки до нового навчання. А чи можемо ми зараз вже говорити про кількість учнів, власне, от, яка прогнозована кількість, наповненість класів, чи можливо взагалі пропустити, що якийсь відсоток дітей може залишитися зараз за кордоном? А на сьогодні, ви знаєте, об'єктивно дякую за запитання, дуже слушне. Враховуючи те, що в нас орієнтовно було взагалі 4 200 000 учасників освітнього процесу, саме учнів в закладах загально-середньої освіти, за кордоном сьогодні перебуває 641 тисяча по нашому обрахунку. Але є певна тенденція, адже на початку, наприклад, навіть травня було 671 тисяча, на сьогодні 641. Тобто 30 тисяч дітей вже повернулися до навчання. Так багато внутрішньопереміщених осіб. Це питання вирішується сьогодні тим, що будь-яку школу, будь-який батько, будь-яка дитина буде влаштована і не залишить освітнього процесу. Жодна дитина не залишиться поза освітнім процесом. На сьогодні
Регулярні щотижневі наради з керівниками департаментів, обласних департаментів освіти, з мерами міст, з засновниками проводяться і висловлюються алгоритми. Міністерство запропонувало цілу низку алгоритмів, як діяти в тих чи інших умовах для того, щоб жодна дитина не залишилась поза освітнім процесом. Пане Сергію, війна все-таки триває, і, власне, не всі школи, не у всіх містах школи зможуть працювати офлайн. От буквально пару днів тому спілкувався в ефірі з мером Харкова Ігорем Терховим, і він сказав, що Харків навряд чи запустить школи офлайн. Дуже дякую за запитання і за приклад. Я особисто був в Харкові, адже є в нас території, де ведуться активні бойові дії. Ні про які освіту онлайн, офлайн, вибачте, на території громад, в яких ведуться активні бойові дії, не ведеться взагалі. Звісно, там освітній процес буде відбуватися, знову ж таки, виключно в умовах безпеки. І рішення буде прийматися на місцях керівниками військових адміністрацій відповідно до безпекової ситуації. І те, що не всі школи відкриються, жахливу вам статистику наведу, адже на сьогодні 226 закладів освіти повністю зруйновано і 1981 пошкоджено. Приклад наведу дані по ефіру, який я виходив вчора. Було 225 і 1975. 6 закладів освіти за добу. Але в цілому, в середньому, ми жодної доби не обходимося без зруйнованого або пошкодженого закладу освіти російськими снарядами, бомбами, ракетами. Пане Сергію, пройшов мультипредметний тест. Які ви, власне, висновки можете зробити після того, як відбулося це тестування? І які бали набрали наші учні? Чи задовільні? Ви знаєте, якщо врахувати, що 224, приблизно 224 тисячі випускників 11 класів на сьогодні мали б проходити або вступати до закладів вищої освіти, фахової передвищої освіти в Україні, то на сьогодні ми маємо оптимістичну картину, адже на основну сесію було зареєстровано майже 207 тисяч, на додаткову 25 тисяч дітей, і в нас ще буде спеціальна сесія третя для того, щоб дати можливість кожному з випускників визначитись і навчатись саме в Україні. Причому 32 країни світу долучилися до складання цього національного мультипредметного тесту, і в нас майже 25 тисяч дітей, майже 30 тисяч дітей зареєстровано за кордоном для того, щоб складати мультипредметний тест і навчатися в закладах, освітніх закладах України. Хочу сказати, що в цілому є позитивна і схвальна оцінка і абітурієнтами, і батьками, саме процедури і формату складання цього національного мультипредметного тесту, адже він дозволяє комплексно оцінити знання за один раз. Випускники мають можливість самостійно обрати місце, де вони будуть тестуватись, і це онлайн одразу отримують результати свого тестування. Це набагато простіше, адже враховуючи ту безпекову ситуацію, яка сьогодні є в Україні, це є єдиною сьогодні можливістю швидко онлайн і прозоро вступити до закладів вищої освіти на бюджет. А скажіть, будь бали ласка. Бали в середньому по балах. Я можу сказати, що бали середня оцінка балів складання національного мультипредметного тесту взагалі-то досить пристойно виглядає. Є дуже значна кількість учасників, які сьогодні отримують найвищі бали. І це нас тішить. А скажіть, будь ласка, що враховувати досвід цього року, якщо власне досвід цього мультипредметного тесту все-таки буде визнаний вдалим, чи можливо, що Міносвіти зробить його постійним, замінивши тим самим, мабуть, більш складне для дітей ЗНО? Ви знаєте, мені здається, ранувато говорити про це, адже ЗНО і НМТ повністю співставити не можна. Я хочу нагадати, що національний мультипредметний тест використовується виключно на прийом 22-23 навчального року і як альтернатива ЗНО в умовах воєнного стану. А вже після зробимо висновки, подивимось якість вступників, це вже заклади вищої освіти будуть оцінювати перший семестр, другий, і будемо дивитись на наступний рік, яким чином ми будемо далі крокувати по цьому формату. По формату вступу кампанії на наступний. Дуже дякую за це.
Пане Сергію, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і відповіли на наші запитання, тому що вони дуже важливі зараз, я думаю, абсолютно для всіх українців. Це був Сергій. Дякую за увагу до освіти. До побачення. Це був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.